Олександр Смирнов із династії археологів. У свою першу експедицію вирушив з батьком 33 роки тому. Згодом, після закінчення педагогічного інституту, вже сам водив студентів на пошуки історичних артефактів. У 2014-му був призваний до лав Збройних сил України. У складі легендарної Миколаївської 79-ї окремої десантно-штурмової бригади став на захист батьківщини, відстоював незалежність і територіальну цілісність держави. За своїм наставником на фронт добровольцями пішли і його учні. Ми розуміємо, що за цю незалежність потрібно боротися, і як у нас дуже багато питають, ти би пішов знову, да? Я би пішов знову. Старший лейтенант Смирнов воював під Ізварино та Донецьким аеропортом. Отримав 3 поранення. У 2015-му був комісований. Повернувся до викладання. Після усього пережитого День Незалежності став для нього особливим святом. Цьогоріч Олександр із побратимом вже вкотре очолює дитячу виїзну археологічну школу. Розкопки проводять біля села Вікторівка Березанського району. Знайшли сліди давньогрецького поселення. Знаходячи артефакти, яким більш ніж 2500 років, і бувають більш давні, вони трошки можуть орієнтуватися в світі інформаційної війни і розуміти про те, що життя на території Миколаєва і Миколаївської області тривало задовго до початку так званої колонізації краю Російської імперії, що вже тисячі років тому на території Миколаївщини жили розвинуті цивілізації. За 2 тижні зібрали уламки кераміки, рештки жертовних тварин, наконечники стріл та монети. Ну, я вчора знайшов телефонну трубку, ну не телефонну, а ручку від вази. Саме 7-річний Гриша разом із товаришами відкопав середньоземноморську мушлю-амулет. В експедиції беруть участь і переможці археологічної онлайн-вікторини. Серед них – десятикласник Віктор Гамуга. Із гуртківцями і волонтерами завчасно відзначатиме День Незалежності. Особисто я вважаю, що день для нашої країни дуже важливий. За нього проливало кров дуже багато людей. Зараз на Донбасі теж проливається кров за нашу незалежність. 23 серпня – останній день цієї експедиції. Її учасники поспішили завершити розкопки. Щоб не дати грабіжникам грабувати нашу історичну спадщину. У День Незалежності Олександр разом з побратимами планує взяти участь в автопробігу. Наступного дня вирушає в новий похід, а ввечері – вогнище, гітара, спогади.